Доброго вечора. Ми з України. Вітаю, з вами Гроші, ми продовжуємо проходити Subnautica. Ну що, в нас повідомлення немає ніяких. Заспокойся. Нам треба щось вирішити з отими двома апаратами. Моль, да? Чи як його там? Міль. Не знаю, як його зробити. Немає в мене варіантів. І біореактор. Як їх встановлювати? Яким чином? Мені теж невідомо, на жаль. Тому що треба зробити? Треба... Треба. А я отакий ящичок собі можу зробити? Вмістилище. Було б круто, якщо можна було б зробити. Давайте подивимося. Цю батю я... Розумію, як її прикріпити. Куди? До чого вона чіпляється? На жаль. Так, виготовляч, радіо... Медичний, настінна шафа, настінне вмістище. Акваріум. Акваріум мені точно поки що не треба. Настінна шафа? Або це. Можемо настінну шафу зробити. Ой, тут у нас ніч. Хто-то там. Бушує. Так, а цю бадью я можу? А ну ще раз. От вона на щось має стати. Але чомусь... Може її якось отак прикріплювати, чуєте? Отак, ні? Не хоче вона. Не хоче, коротше, окей. Так, заселяємося сюди поки що. Починаємо так потроху. Так, це мені не треба поки що. Настінна шафа. От прям на вході. Отак, бем. Так. Змінити назву. Та ні, не треба мені... Відчинись, будь ласка. Дякую. Так, золото, оце. Так, ніж поверніть, будь ласка, дякую. Ну і все, начебто. Все, начебто, більше мені нічого не треба. Можна, що в нас, по-перше, ще по завданню? Ну, як по завданнях. Так, припущені будова планети, це не те завантаження. Загальнодоступні документи, це було. Коди та підказки. Рятівник 17. Це я знаходив його. Можемо піти пошукати якихось інших рятівників, але треба підготуватися. Яким чином? Один. Два. Ось от три. Їжі в мене... що по їжі? Ну їжа є, окей. Їжа є, води не так багато. Так, оно ще. Отут і оту беремо. І все, йдемо, робимо собі водичку. Оцей треба перетащити. Так, що... А взяти я не можу, коли вона не порожня. Все, тепер я її можу забрати. Я її забрав. Поставив. І десь, давайте, от сюди. А тепер я туди закину, що мені не треба.
В принципі, да, отак якось і буде, нехай. Що, ліхтарик, вогнегасник. Лагоджувач мені, в принципі, не треба. Давайте міхур наш закинемо. Так, радіо у нас... Ніхто не хоче з нами зв'язуватися, хоча... повідомлення в мене було від когось, що... Хтось хоче сюди до нас доєднатися. Але яким чином і коли, невідомо. Так, по максимуму робимо водички собі. Все, в принципі. Все. Можемо зразу і випити. Так, де ми не були ще? Так, ми плавали отам. Ну, моя пропозиція — це між ними піти. Отам, там. Вау, це що таке? А чому воно так світиться? Від чого? А, це мій світляк? Чи це не мій? Нормально таке освіт... Оп, зразу день, бачили? Забрав світляк і зразу день. Так, 17-й там, там третій, між ними. Хочу між ними десь щось знайти. Може, щось знайдемо. Так, ну то звичайні, да? Так, тут я нічого такого поки що не помітив. Оце єдине що. Так, поки що позбираю, бо в мене їх не так багато. Мідь, окей. Так, це що за відхід такий? Якесь яйце. Чи ж... Де поділась? Будь ласка, не йди. А, о. Все, дякую. Титан, сюди його. Сюди той титан. А отут що? Ну окей, титан то титан. Так, якось оці камінчики підозріло тут стоять, чесно кажучи. Так, золото, свинець. Так, не хочу поки що... Там хтось був. Коротше, що ми зараз робимо? Спливаємо? 100%, бо повітря немає. І друга спроба. Ну як друга спроба? В принципі перша. Але з нотками другої. Подивимося, що там, що то за печера така. А, це оця от фігня. Я міг... Чого міг? І можу до сих пір дослідити. Дослідити можу. А, то вони такі звуки дають, зрозуміло. Так, 17-й там. Там це. Ну тут щось, здається, мені є. Не знаю чому, але мені здається, тут щось має бути. Золото. Ні, срібло. Ідеально, ідеально. Ну просто попросив. Що в таких водорослях? Тут тільки мене жерти можуть. Чесно кажучи. О, там є кулька. Зараз повітря нахапаємо. От там я щось бачив, да, воно. А так, в принципі, нічого тут більше поки що я не помітив. Ой, відвали, я тебе не чіпав.
І все, і ти мене не чіпай, дякую. Все, ходімо. Все, ходімо. Це що таке? Опа, ну така в мене є, здається. А така я не пам'ятаю. Здається, є теж. А ні. Так, маяк. Маяк. Для навігації. Постійно повідомляю координати свого місця розташування. Назву маяка можна змінити. Окей. Так, зайти сюди, звісно, не можна, да? Самодослідження. Заражений. Ну нічого нового, в принципі, окей. В принципі, я не здивований. Ще срібло. Срібло – це завжди добре. Бо їх важкувато з золотом знайти. Ну, я і це бачу. Чи треба воно мені? Тут навіть два яйця. На даний момент мені здається, що воно мені не треба. Бо я не знаю, що мені з ними зараз робити треба. Ой-ой-ой. Так, треба вспливати і дивитися, де мої рятівники, котрі поряд були. На даний момент ми знаходимося на нашому кораблі. Чому так? Тому що я там подивився, я нічого нового не знайшов. Зараз я вам розповім, де я саме був. Ну, початок ви помітили, а кінець я вже вам не показував, бо там я нічого нормального не знайшов. На жаль. Так, треба титан зробити. Там якесь повідомлення, чи що, я не можу, не зрозумів. Оце, от так, у смузі вивів... А, це кількох, да. Так, тут рослини... Гейбове пір'я. Агент Габена навіть тут є. Так, тут є. І тварини. Останнє, це, ну, висновок необхідний переробних відходів. Присутність може свідчити про близьке розташування печерної мережі. О, це цікаво. Коротше, що в мене в планах? Викинути титан, бо він мені не треба. Взяти, якщо в мене тут їжі немає. Тут їжі немає, а де в мене їжа є? А мені назву змінювати не треба, дякую. Тут аптечки тільки. Тут можна. О, це знайшов, тут і водичка є. Водичку. Отак. Коротше, що в мене в планах? Я був... де був? Там, де 17-й рятівник. Біля нього так все проплив, аж сюди от. В метрів 500 туди. Там нічого не знайшов взагалі. Взагалі там нічого не було. Тому в мене два варіанти. Або пливемо на рятівник отам 4-6, отут десь 4-й, там десь 6-й. І пливемо за ними, дивимося. Або десь... Отак по дорозі десь пірнаємо в якусь пещеру і дивимося, що в ній. Бо в мене немає варіантів. Мені треба десь знайти різак, а в мене його навіть креслення немає, взагалі ніякого. Мені різак треба знайти. Можливо, це відштовхова гармата? Це воно, можливо. Але в мене, ну, знову ж таки... Невідомі складники, тому треба досліджувати. Щоб досліджувати, зараз пливемо. Пливемо досліджувати, в принципі. Було б круто дочекатися дня. В день краще видно все ж таки. Де наша Аврора? Десь отам рятівник 6, якщо я не помиляюсь. Тут, отут, здається, 4-й, там 6-й. Або навпаки, тут 6-й, там 4-й. О,
сходить сонечко? Чи що тут таке взагалі? І зараз подивимося. Можливо, я зможу за Аврору туди заплисти і подивитися, що там, але я не впевнений. Так, десь 600 метрів. Звідти і звідти. І тут рятівник буде. Він на воді, його, ну, повинно бути видно здалеку, але хвилі заважають. Скільки вже? Майже 600, а тут навіть більше. А, оно він, оно. Все бачу. Така водичка. Так, рятівник там, значить ми, в принципі, можемо в той бік йти. Тут печери є начебто, якщо я не помиляюсь. Можемо спробувати, подивитися, може знайдемо рятівник. Так, оце дослідити можна. Мені здається, ні. Це дослідити не можна. Ми тут не знаходили частини матеріалів. Здається. Я тут взагалі, здається, не плавав. Що це за черепок такий? Чи то мені вже здалося? Але був схожий. Якщо під нужним кутом подивитися, то схоже. От зараз, ну, не дуже. Та я бачу, що глибина така велика. Я дивлюсь, але, ну, знову ж таки. Тут нічого немає. Це що таке? Ать електрична якась хірня, котра мене зараз жере. Так, вогнегасник мені під водою не треба, правильно? Я хочу тоді поставити оцей. Ляхо показувач, як він там. Створити позначку. Ага. Ого, красиво. Красиво. Позначка. Де ота бадья електрична? Так, який бік мені треба? Я пірнув, але не подивився. Так, от тут десь. Тут якась електрична фігня. То що таке? Я не знаю, що то, але воно мені треба. Воно як повітря всасує, дивіться. Смоктую прям дуже сильно. Позаземні труби. Позаземні. Ці труби з'єднані зі стародавньою мережею труб, яка просягається на недосяжну для дослідження глибину. Система нагнітання досі працює. Вхідна труба забирає з навколишнього середовища воду і нагнітає її до невідомого місця під поверхнею. Вихідна труба виводить у навколишнє середовище теплу безкисневу воду. Більшість істот уникає труб. Витріщаки спокійно запливають у труби та випливають із них. Висновок: потребують глибшого дослідження. Отак от. Отакої. Так, дерево, гриб. Це що в нас таке? Яйце якесь, мать. Більше яєць можна? О. Медузний скат. Та стій. Так, особина з проявами зарази. Цей організм має прояви бактеріальної зарази. Навколо заражених ділянок утворюється мережево з яскраво-зелених пухирів. Прояви
здогадно вказують на водну бактерію, що здатна потрапляти в тіло крізь шкіру та дихальну систему. Присутні ознаки генетичного відхилення і ворожої поведінки. Сама бактерія не схожа на жодну відому людству. Може бути заразним, уникати, у жодному разі не вживати м'ясо. Неїстівний. Отак от. Це вже цікавіше, як то кажуть. Встигну? Наче встигаю. Я поки там дивився, то майже відкинувся. Ну тут має бути якийсь рятівник, я не знаю. Просто я може його не помічаю. Оце от що таке? Там дві кульки якихось. Ну то не воно. Той скатун електричний. Ну чи то не скат, то якась гусінь. Воно там частина є. То що треба нам? Це те, що нам треба. Що це за кола дійсно? Дивіться. Їх тут багато. Ать воно мене жахне, 100%, на жаль. Повідомлення якесь. Здається, воно мене хоче жахнути. Прям хоче мене вбити. Не чіпай. Не чіпай. А, ще не одну. Їх двоє тут. О-о. І що, що я сюди заплив? Помру, бать. Давайте випливаємо звідси, бо загублюсь. Дуже глибоко. Дуже-дуже глибоко, тому зараз нам потрібна та фігня, котра нам шлях показує. Але це перша частина, котрі я можу полазити. В минулих я не міг. Ну, як мені здається. Можливо і міг, а можливо і не міг. Зараз подивимося. Головне, щоб мене оця от фігня не вжарила. Буде неприємно, прям дуже сильно. Воно лут є. Бачу лут. Так. Так, далі отут створюємо. Так, ага, сюди я не можу. Прикиньте, я зараз нікуди взагалі не потраплю. Ні, всередину потрапив. Щось можу досидіти вже. Не можу зрозуміти, де. Помру зараз тут. Реально ж помру. Да, я не знаю, як вибратися. Немає виходу. На жаль. А цікаво, в мене... Скільки з цього я зараз втрачу? Я навіть не знаю, що мені треба. Оті труби по типу. Там я щось, точно я міг щось там дослідити. Що саме, мені невідомо. Ну я нічого не втратив. Окей. Ходімо, в мене було повідомлення. Аврора, ми наближаємося до планети. Ми знайшли місце для приземлення, яке, ну, воно краще за інші варіанти. Координати ми вам надіслали. Нам знадобиться кілька днів для суміщення орбіти, гадаю. Упродовж цього часу ми зможемо безпосередньо зв'язатися з вами, а тоді полетимо. Тримайте кулаки, щоб погода не погіршилася і не змушуйте нас чекати. Промінь, кінець зв'язку. Час до прильоту променя, окей. Так, а де зачекаєте?
аж туди. Їжі, води треба тоді ні. Давайте я краще підготуюсь. Отак. Про всяк випадок. І ходімо туди. Ми встигнемо. 40 хвилин. За 40 хвилин я ще встигну там один раз померти. Шкода, що воно не відмітилось, але я приблизно пам'ятаю, де воно. Да, цікава ситуація вийшла. Я не знаю, мені ото треба, мабуть, трубки, там є такий матеріал, да? І з цією допомогою, мабуть, я зможу там пірнати, але не факт. Прям взагалі не факт. Так, воно уламка. Оце, тут потемніло все. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Цікаво, а що буде, якщо я не встигну туди? Не типу, кинуть мене, чи що? Я, знаєте, що не зробив? Я не подивився. О. А це не воно? Часом. Зараз подивимось. Ні, це не воно. Це якось дуже близько. Я тут був, мені здається. Чи тільки здається? Ні, не був. Чи був? Металеві уламки. Ау. Відвали. Це досидіти не можу? Нічого тут? Цікаво, але мені здається, мене тут не було. Якась теж частина Аврори. Може, просто з цього тільки боку був? Ні, не було, бо оці є. Оці є. Нема сенсу мені їх досліджувати. Забивати інвентар я не хочу. Єдине, що я можу, знаєте що? Воно туди можу. Зараз потрапимо. Потрапимо, я можу залізти в ту частину. Зараз подивимося, що в неї є. Можливо, ми знайдемо. О, рятівник якийсь. То мені здається той, що ми вже знаходили. Кусака, стій. Будь ласка. Я не встигаю. Кусака якийсь. Тільки повітря витратив, от чесно. Так, там зверху досліджувати начебто нема чого. Ні, начебто лякатися нема чого теж. Так, бачу лут. Водичка. Можу дослідити. Складений горщик для рослин. Ну. Вишуканий горщик для рослин. Це таке. А так. Поки що ні, сюди не хочу. Рамка для зображень. Ну, в мене така є. Ні? Так, можу багато чого тут досліджувати, окей. Зараз швидко все зробимо. Дивлюсь за повітрям. Частина переносної в Нарні.
Так, двері можу тільки розрізати. Якийсь плакат забрав. Якийсь плакат забрав, не зрозумів, що то за плакат, по-перше. Давайте подивимося. Плакат гри Natural Selection 2. Якась гра, постер. Ще 30 хвилин. Так, ще раз пливемо туди, тільки через те, що там є прохід ще один. Котрий я точно би не встигав. Так, там я не можу, там треба розрізати. Сюди теж не можу. Окей. Так, отака частина в мене вже є, да, начебто? Перевіримо, якщо що, то титан я викину. Частина біореактору, да. Така є. Так, спливаємо так потроху. Щоб видимість була краще. Куди мені? Чого воно мені не показує? А, оно, туди мені. Я ранувато я туди поперся. Можливо, ранувато, а може і ні. А звідки воно? Цього тут не було. Чи воно, по типу, не... не було завантажене в мене, мабуть. Не провантажувалось, по типу, нічого собі, якийсь острів. Можливо. А тут можна знайти багато чого цікавого. Як мінімум, я вже бачу дерева. Чи щось схоже на них. У мене радіо є. Але як? Але я ніяк не зможу їх послухати. Проблема. Так, нові креслення, ну то таке. Що можливо в таких моментах, знаєте, що можна робити? Будувати прямо тут? А для цього треба матеріал. У смузі виявив потужну енергетичну ознаку, яка неможливо... В якій смузі? Що таке смуга? Що для неї смуга? О, що це за золотий такий? Витріщака. Де подівся? Де він? Ать, прогавив. Та де ж ти? Оно, оно він. Якийсь золотий. Висунуті припущення. Глибше дослідити, окей. Якось будемо досліджувати. Реально острів. У воді наче нічого немає. О, знову оці от. Бульбасте дерево. Є. Ай, відваліть. Пацюки, га? Га, які пацюки. Давайте поїмо. Аптечка. Водичка. Відвали. Можу швидко бігати. Поперся в якусь пещеру. Зараз мене тут і вб'ють. Розколоти сланцевий отвір. Ать нічого не видно. Алмаз. Золото, здається. Ще золото. Та відвали, будь ласка. Ага,
тут водичка вже. Тут же вода, але мені здається, що мене тут нічого не зжере. Ну, я сподіваюсь. Вау. Ще я не впевнений вже, що тут мене нічого не зжере. Нічого собі. Давайте досліджуємо це, по-перше. Це може до... печерний кущ. Коли ми досліджуємо, я так зрозумів, мені може щось і відчинитися. Залутав? Ні, не лутається, коротше. Деревна п'явка. Оп. Забрав собі? Ні, немає. Просто вона зникла. Так, де я ще не був? Так, тут ми були. Треба, давайте вспливаємо. Набираємо повітря і пливемо от сюди десь. Там якась діронька. Так, ті павуки ще й плавають, чуєте? Чого вони плавають? Тут я частини Аврори я не знайду, мені здається. А може й знайду. Але мені цікаво, чи я виживу тут. Досліджувати більше нема чого щось. Оце от червоне 100% можу дослідити. Завиванець. Є. Опа, а то що таке? То щось цікаве. Бузкова дощечка. Що вона мені дає? Опа. Стародавня позаземна дощечка з бузковим символом. Типу, вставити її кудись треба. Скільки повітря? 50. Треба, блін, десь впливати. Ризикуємо? Отут можемо сплисти. Чи ні? Я сподіваюся, що так. А може і ні. Ать. Ризик щось пішов не туди, куди треба. А помирати мені тут не треба взагалі. Прям точно не треба помирати. Я загубився. От тут треба. Трішки поповнив собі. Але його не вистачить. Не, чи вистачить? Встигаю. Ну, будь ласка, гра. Ух, ну там щось є під водою. Мені це не дуже сподобалось. Чесно кажучи. Я дуже сильно здивований. А ще? А ще? Що ще? Що в мене є? В мене тут вже все завантажено. Так, воду можу випити. Сланцевий утвір. Осадовий об'єкт утворений із шарів глинястих мінералів. Може містити рідкісні метали на зразок літію. Завдяки геологічним умовам планети сланцеві утвори поширені здебільшого на великій глибині. Висновок джерело золота, літію і алмазу. Отак от.
Так, це забиванець, пещерний кущ. Окей. Ну, ходімо ще раз попірнаємо туди. Знаєте, що треба робити? Отак. Бо загублюсь 100%. Щоб такого більше не трапилось. Мені що не сподобалось, то що отут десь щось кричало. Гарчало б. Так, туди. Тут, бачите, тут такий просто прохід боковий. Окей. Тут, в принципі, нічого. Я винирюю там, де й повинен бути, да? Да. Повітря знову не вистачає. Вже проблема з повітрям знову. Треба вспливати. Куди ти прешся? Вспливати треба. Не встигаю, не встигаю. Не знаю, тоді йдемо по острову шлятися. Треба шлятися і йти по острову. Так, де ще один? А я знову загубився. Ага, отуди. А цього разу мені не вистачить. Чи вистачить? Ні. Давай, догриби вже. Будь ласка, тут трішки, трішки. Ні, вистачило, вистачило, дивіться. Дивіться, я не помер. Блять, якщо я помер... Це провал. Жах. Жах. А що, не жах? Да. Я думав, я встигну все ж таки. Я не знаю, поперся, було дуже погано. Радіо запускає частково розшифровану трансляцію. Спроектовано 9 нових біологічних суб'єктів. Режим полювання, дослідження. Ділюся координатами суб'єкта з іншими агентами. Це що таке? На мене хтось полювати хоче? А де координати? Що мені треба для ліхтарика? Щось, коротше, мені це не дуже сподобалось, це що я зараз прослухав. Батарейка і скло треба. Тин-тин-тин-тин-тин. Що це мені? А ну давайте спробуємо. Якась гра. Просто плакат. Окей. Окей. Так, дослідник. І дослідник. А що для дослідника треба? Щось мені ото не сподобалось, то що я послухав. Але що поробиш? Титан і батарейка. Є? Батарейка і титан. Давайте зробимо один. Бо це вже закінчується, ліхтарик. Взагалі теж треба зробити. Батарейка і скло. Батарейка, а скло з чого? З кварцу робиться?
Два кварца, правильно? Два кварца треба. Кварц в мене десь був. В якомусь кошику. Два кварца. Це зараз ми ще туди відправимося. Там треба будеш залутати з мене, що то випало. Оно випадає начебто, бо я таке вже бачив. Тому. Але мені здається, знаєте, в чому прикол? Те, що, можливо, не треба знову робити речі. Можливо, їх можна якось підзарядити. От сюди якось поставити, я не знаю. Можливо, і не можна. Так, гаразд, що в мене по їжі? Оп. Їжі не вистачає. Оце я не знаю, що. Нехай воно зі мною буде. Що воно тим паче не випало. Все, 20 хвилин, пливемо туди. Місце посадки променя. То що таке? То ці труби, окей. Знаєте, чому його не було видно? Я зрозумів. Воно туча така. Їх просто як позакривали, щоб я туди не поперся зразу. Знаєш, і там щось є, правильно? Логічно? І там щось є. Бо ці от великі прямо, там теж якийсь острів, коротше. Знаєш, у наступній серії попремося туди, можливо. Так, ну я встигаю. В принципі, в мене ж є модуль, котрий я можу будувати. Я можу щось тут побудувати, щоб по типу, про всяк випадок, в мене було тут місце. Логічно? Мені здається, що логічно. Тобто я не перся на один і той самий модуль свій. Це, наприклад, дослідити можна. Каблучка. Місцеві форми життя. Бо це реально буде далеко. Вже 500 метрів. І тут 700, ну 1200. Плюс-мінус. Да, далеченько, далеченько грибсти мені так плавати, чесно кажучи. Побудувати тут модуль такий самий. Ото як в мене там. Напхати туди радіо, щоб будувати я міг. То і в принципі воно буде нормальне. Так, там два рятівника. Значить, цей острів. Да, от бачите? Хмарки, оп. І видніє. Він якийсь маленький. А, все, зрозумів. Він не весь показався, гаразд. Питань тоді більше немає. У мене ще є 18 хвилин, як мінімум. А можливо, ми і не дочекаємось. Попливемо, подивимося, що з мене випало. Тут є якийсь згусток енергії, мені сказали. Я не розумію, де саме. Оно щось я знизу бачу. Я не впевнений, що то воно. Хоча, можливо, і воно. Оце от. Треба подивитися зараз місце посадки. Вау. А я його і не бачив раніше. Оце от. Це що таке? Я не можу його досліджувати. Але мені здається, мені треба, щоб туди зайти. Мені треба оті рамки, котрі я вже одну знайшов. О! Ще одна. Це пристрій, так, на основі вуглецю легший, ніж це може здатися з вигляду.
Він має сяйвий блискучий знак, що нагадує перевернуту букву П, хоча вбудоване джерело живлення досі діє. Водорості на приладі свідчать, що його полишили тут сотні чи, можливо, тисячі років тому, попри те, що пристрій значно випереджає технології Федерації, а очевидний спосіб взаємодії з ним відсутній. Є можливість виготовити за потребою його точну фізичну копію. Не знаю, чи воно мені треба. Навіщо копію робити з нього? Ну, декілька варіантів. Подивимося. Ну, якщо можемо зробити, окей. Гаразд. Так я оце дослідити можу? Небесний скат. Будь ласка, йди сюди. Ну ти... Ну хто ти? Ти небесний скат, хто ти? Ну ти хто ти, хто ти? Так, я можу туди і до гори попертися. А що по цьому лазити мені? Нема сенсу ніякого. Як його відчинити, я не знаю. Ай. Термінал. Цей прилад не збігається з жодною відомою технологією і найімовірніше має позаземне походження. Через нього подається енергія до сусіднього силового поля. Технологія є набагато розвинутішою за будь-яку досі виявлену Федерацією. Утім, є висока ймовірність того, що прилад діє як звичайний замок і лише потребує відповідного ключа. Ну, ключик у нас таки є, навіть два. Може, на кожен замочок такий треба такий ключик. Логічно? Дослідження свідчить, що ця споруда складається з металевого сплаву небаченої міцності. Зіставлення неможливо. Вау. Так, позначка є. Ну, мене здається, тут нічого не жре. Термінал із відомості. Невідома мова, намагаюся перекласти. Так, цей прилад розташований усередині позаземної споруди та містить відомості, які не вдалося перекласти. Утім, дослідження виявило певні відомості про сам прилад. Найімовірніше, прилад є твердотілим комп'ютером, хоча зрозумілий спосіб взаємодії з ним відсутній. Під час наближення до нього почав випромінювати низькочастотні радіохвилі, що містили складні, проте впізнавані зразки відомостей. Найімовірніше, позаземні істоти, які розробили цю технологію, еволюційно розвинули або генетично вивели чутливий орган, щоб чути і розуміти передавані від приладу відомості та відповідати на них, зважаючи на розумові здібності, потрібні для здійснення такого телепатичного зв'язку. Можна припустити, що на психічному рівні вище згадані істоти набагато розвинутіші за людей. Висновок потребує глибшого дослідження. Гаразд. Так, ось ще щось. Іонний куб. Високопотужне позаземне джерело енергії. Вау. Ну ж чуєте, я недаремно сюди вже поперся тоді. Ой, ні. Analysis of the patterns on the walls cannot ascertain whether their purpose is aesthetic or functional. Further data required. Настінні візерунки. Вау! Це красиво тут. Так, ще один. А, давай його дослідити. Дослідити ж треба, правильно. То я зразу забираю все.
Що за куб тоді? Окей. Ця зелена мінеральна речовина відсутня в періодичній таблиці та має незрівнянну здатність зберігати величезні обсяги іонної енергії. Наймовірніше, створений штучно. Кубічна форма здогадно свідчить про вирізання з більшого покладу. Один куб містить іонну енергію, тотожно 5 кілотоннам тротилу. Сприятливі умови можуть розпочати кероване вивільнення енергії. Наймовірніше, використовувалося як елемент живлення, проте для власного заряджання потребує дуже потужного джерела. Цінне джерело енергії. Ось ще один компуктор. Unknown language. Attempting translation. Все? Немає. Це коротше. А. Тепер є. Креслення платформи карантинного нагляду. Схоже, цей набір відомостей є своєрідною багатовимірною схемою. Можливо, зобразивши її в трьох вимірах, вдасться зрозуміти основи внутрішньої діяльності споруди. Склад. Споруда складається з невідомої речовини, яка є надміцним хімічно неактивним металевим сплавом позаземного походження. Як показало дослідження, сплав неможливо пошкодити чи зруйнувати жодним доступним способом. Живлення. Схема вказує на те, що споруду живить окрема незалежна енергетична станція, розташована деінде на планеті. Координати станції відсутні, проте відомо, що її розробники прагнули використовувати теплову енергію планети. Будова споруда має горішній інженерний відділ, де було виявлено схему та кімнату керування, куди можна потрапити через ліфтову шахту або через підводну стоянку. Керування – єдиний відомий засіб взаємодії зі спорудою, розташований у кімнаті керування. Щоправда, схема не окреслює механізму взаємодії чи наявних систем безпеки. Interfacing with this facility is achieved by accessing the control room in the lower section. Я думав, я впав. Це такий ліфт в них, прикольно. Вау. Круто, круто вони оце все придумали. Бем. Опа. Позаземна гвинтівка, нічого собі. Як мені її взяти з собою? Так, ще один куб. Ще один прохід. Там є прохід до гори. А я починаю блукати. Можливо, час виходити звідси, чуєте? Ще одна дощечка. Зараз подивимося. Ну, в принципі, воно так красиво все виглядає, боже. Якась граната, позаземний прилад. Прилад кінця світу. Навіть так. Керування спорудою. Поклали дощечку тоді. Цікаво. Дуже цікаво.
Взаємодіяти. Що робити? А, може не треба було? Ау! Енергетичне ядро. Панель керування передає повідомлення, одержаний переклад. Так, давайте. Вибачте, отак. Так, це гвинтівка. Цей прилад містить енергію, тотожно 100 мегатоннам тротилу. Це ми вже бачили. А що, нового в мене немає? Так, панель керування передає повідомлення. Одержаний переклад. Увага! Заражені особи не можуть вимикати зброю. На цій планеті запроваджено карантин. А як мені полікуватися? Я знаю, що я заражений. Самодослідження завершено, бактеріальна зараза у вашому організмі розвивається. Further data required to identify bacterial strain. Translating background. Нічого собі, так. Координати позаземних споруд. Перехоплено основні відомості про інші позаземні споруди деінде на планеті. Споруда з вивчення хвороби, глибина 800 метрів. Розташована печерна мережа з численними скам'янілостями на південний захід від платформи карантинного нагляду. Призначення досліджувати живих особин. Завдання – отримати ліки проти дуже заразної бактерії Хара. Теплова електростанція, глибина 1200 метрів, розташована всередині природного кам'яного утворення у смузі сильної вулканічної діяльності. Призначення – виробляти енергію для всіх місцевих споруд. Ага. Відомості пошкоджені, пошкоджені. У разі спалаху зарази буде самочинно запроваджено невідкладний карантин. Будь-який корабель, що спробує прилетіти на планету чи полетіти з неї, буде знищений. Платформа карантинного нагляду, щоб запобігти розповсюдженню зараз. Значить, цей корабель, котрий зараз прилетить через 10... Що відбулось? Я ж не можу. Правильно? На жаль. На жаль, зараз... зараз він помре. Що, що, що мені залишається робити? У мене немає варіантів, тому що я заражений. Полікуватися я не можу. Мені треба знайти оцей його... от таку саму фігню, я так зрозумів, там, де ліки робили тільки. І тоді, може, щось вийде. Так, тут десь ще був прохід. Можливо, через нього і вийду. А може і ні. Щось можу дослідити. А. Якусь арочку. Що за арочка? Призначення цього приладу невідоме. Пропущення відіграє обрядову чи релігійну роль. Має промислове застосування, є складним засобом пересування. По типу телепортація, мабуть. Щось типу того. Ну, як на мене. Можливо, я з інших комплексів можу сюди прилетіти через оце от. Можливо, не впевнений. Ми знаємо, що тут є зброя. Два види. Я тут можу пірнути. Спробуємо. Бо там є щось. А, то вихід, мабуть. Що це? Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Щось я не дуже... Ага! Оно частина, котра мені, схоже, треба. Сх...
Схоже, та саме частина мені треба. Окей, її хоча б видно під водою гарно. Оце мене вже радує. Зараз треба йти на місце посадки. На жаль, він тут не сяде. На жаль. Повідомити я йому ніяк же ж не можу. На жаль, знову ж таки. О, ще одна табличка. Звідки вона взялась? Та не пірнай. Ні. О, дослідив. А, вона зламана. Продовжимо проходити ми вже у наступній серії. Дякую вам, що дивились. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Також приходьте на мій Twitch канал, я буду радий вас там бачити. Кожного вечора стрімлю. А якщо хочете підтримати цей канал, то всі посилання в описі до цього відео. З вами був Агароша, тож до зустрічі та мирного неба над головою.